Напередодні українці відсвяткували 19 років від дня прийняття Конституції. Нині ж основний закон на шляху кардинальних змін. Ухвалений Конституційною комісією проєкт розглядає президент і вже цього тижня планує передати його в парламент. Головні новації – органи місцевого самоврядування отримають більше влади, обов'язків і грошей. І з'явиться нове формування – громада, яка об'єднуватиме кілька сіл. Подробиці від Василя Сафінюка. У нас одна з кращих конституцій в світі. Біда, що ця конституція або не підкріплена відповідними законами чи нормативними актами, а найважливіше не підкріплена конкретними діями. І вона не виконується або порушується. За кількістю конституційних змін Україна – світовий лідер. Тепер держава посилює регіони, віддаючи їм набагато більше місцевих податків і зборів та наділяючи громади право самим розпоряджатися заробленим. І якщо з цього приводу суперечок не виникає, то новий адміністративно-територіальний поділ доволі спірний. За одним із варіантів, замість 25 областей залишать 9 регіонів. Так свого часу зробила Польща. Але у нас люди бояться, що по будь-яку довідку тепер доведеться їхати 200, а може й 300 кілометрів у центральне місто регіону. Скількох сусідніх сіл чи селищ утворять громади, причому робити це мають добровільно. Виконавчу владу здійснюватимуть префекти, яких призначатиме президент за поданням уряду. Глава держави матиме право зупиняти дію рішень місцевих рад і розпускати їх, якщо ті порушать конституцію і загрожуватимуть суверенітету. У випадку, коли місцева рада виходить за межі повноважень, чи міський голова, чи голова громади виходить за межі повноважень, президент за поданням префекта має право просто припинити повноваження такого органу. Але це не подобається багатьом, бо виходить, що тоді президентська вертикаль посилюється. Нічого подібного, це лише завадить розхитуванню держави, каже спікер Володимир Гройсман. І вкотре заявляє, в української глибинки нарешті з'явиться шанс на розвиток. Сьогодні повноваження, які є, діючі, вони таким чином збалансовані, щоб передати максимальне повноваження на місця, на рівень громади, а держава забезпечить функції державної виконавчої влади в певній частині. Другий президент України, за наполяганням якого парламент 96-го затвердив основний закон, закликає кожну деталь майбутніх змін серйозно опрацювати, аби у складний для держави час не нашкодити. Робити кардинальні такі зміни, в тому числі в управлінні держави в цілому, коли йде війна, коли економіка нульова, коли політичні проблеми більше, ніж достатньо. Не знаю, до чого ми, як кажуть, домовимося. Бо насамперед все це повинно пройти через парламент, через конституційну більшість. Та поки найбільше суперечок щодо прикінцевих положень, де пропонують прописати за Донбасом особливий статус. Віце-спікер Оксана Сироїд категорична. Особливий статус Донбасу – це пастка для України. Ми не можемо відкривати цю скриньку Пандори. Ми не можемо дозволяти нашій, щоб нашу державу шматували в такий спосіб. Тобто ця формула є просто неприйнятною. Натомість чинний глава держави гарантує, конституційні зміни зміцнять регіони, посилять центральну владу і збережуть цілісність України. Децентралізація не означає послаблення центральної влади в таких питаннях, як оборона, зовнішня політика, національна безпека, верховенство права, дотримання громадянських прав і свобод. І вона, ця зміна до Конституції, не має жодного відношення до федералізації. Василь Сафінюк, Оксана Михайлова, Віктор Зеленков, Ігор Коваленко. Факти. ICTV.